Привіт, малятка! Ви всі, хто мене дивляться, ви всі є майбутні професійні художники. Давайте ж сьогодні поговоримо про самовизначення. Річ у тім, що частина з вас вже пристойно малює і могла би заробляти цим малюванням гроші, але ви як в рот води набрали і нічого не кажете, ніхто не знає, що ви малюєте, ваші соцмережі взагалі не про те. Інша частина з вас ще не починала малювати, ще тільки перші клякси якісь зробили на папері, але вже написали, що ви художник, і вже скажетеся, що не маєте прибутку з цієї професії, професія неприбуткова. Отож, обидві ці ситуації крайні і обидві невигідні для вас. Перша ситуація, коли ви нікому не кажете, що ви малюєте, невигідна для вас з точки зору того, що ви відмовляєтеся від потенційних ваших клієнтів і замовників, які знаходяться навколо вас. Друга ситуація, коли ви зарано називаєте вже себе професійним художником, а люди навіть не професійним оком розуміють, що ви таким художником не є. Ви провокуєте до себе несерйозне ставлення. Ну, наприклад, якщо я вам зараз скажу, що я балерина. Да? Скажу, що я балерина, і почну розповідати про проблеми балерин і як нам, балеринам, тяжко жити. Ви не будете ставитися до мене серйозно, поки я принаймні не сяду на шпагат. Поки я хоч щось не продемонструю, що скаже вам, що натякне вам, що я знаходжуся на шляху до балетного свого майбутнього блискучого. Отож, порада на сьогодні у мене для вас така. Зрозумійте, хто ви, зрозумійте, на якому ви етапі шляху. Наприклад, ви хочете бути художником, або ви навчаєтесь на художника, ви майбутній художник, художник, що починає свій професійний шлях. Тобто назвіться так, щоб ваша назва була ближче до реального вашого статусу, але обов'язково проговорюйте це, обов'язково говоріть про те, що ви малюєте, обов'язково говоріть про те, що ви хочете малювати, обов'язково говоріть про те, що ви мрієте, чого ви мрієте досягнути в професії, щоб люди навколо вас звикали, що ви є художник або майбутній художник, і що з якихось питань професійних до вас вже можна звертатися, або вам можна радити, або вас можна радити. Пишайтеся своїм статусом, навіть якщо це статус початківця. Це дуже важливо для вашої майбутньої кар'єри.